Доки пані Катерина годує голубів, Михайлик їх розганяє. 2 роки мама з сином майже щодня гуляють в сквері біля вулиці Набережної. Вони живуть поруч, тож це для них найближче спокійне місце. Однак освітлення тут відсутнє вже декілька десятиліть. Освітлення тут немає ніякого, це от єдиний у нас робочий ліхтар. І тобто от тут світла пляма і все. В пісочниці темно, по дорозі темно. Хотіли б дуже, щоб зробили якесь світло, тому що ну як навіть десь темніє восени, трошки раніше сідає сонце, тут страшно ходити. Поряд залізничний вокзал, що працює цілодобово, тож навіть влітку в темну пору доби сквером ходить чимала кількість людей. У жовтні минулого року чиновники показали проєкт комплексної реконструкції цієї території. Ми не можемо сказати, коли воно вийде з експертизи, бо це великий об'єм робіт. А після того ми змушені будемо оголосити тендер. А тут велика сума, то там термін десь... Якщо все нормально, то вийдемо аж на грудень, то вже будемо дивитися від залежно від погоди. Під час сесії з проханням вирішити проблему виступає депутатка від цього округу Анна Іванова. Людей грабують. Грабують. І, до речі, місяць тому був застрелений людина, була, що це світовий день, то що за це говорить? Готовий проєкт, повністю експертизу пройшов, благоустрою. То що, нашого начальника містобудування, капітального будівництва, вибачте, скільки він може лежати цей проєкт? За начальника управління капітального будівництва Сергія Кушніра відповідає міський голова. Каже, в чиновників був план пришвидшити встановлення ліхтарів, але невдалий. Проєкт, який озвучили пані Іванове, має загальну вартість 17 мільйонів. Я сказати відверто, думав, що з нього можна було вичленити, тільки зробити освітлення, чекати інше. Неможливо. Там пов'язано з переформатуванням і рельєфу, і геодезії, так інше. Неможливо. Тому прийняли рішення робити його по частинам, бо 17 мільйонів забагато за один раз. І вичленив ту частину, але мова йде про всі 8 мільйонів. Ви нічого зараз не зробите, бо розправляємо крихти. Володимир Хомко сподівається знайти кошти на першу чергу реконструкції у серпні. Однак для цього бюджет має бути перевиконано. В разі наявності коштів насамперед візьмуться за освітлення алеї, що веде до шлюзу. Володимир Струс, Ігор Прокопчук, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.